Літак із евакуйованими із Китаю людьми прибуде до України 20 лютого вранці. На борту перебуватиме близько сотні осіб, включаючи членів команди та екіпажу. Про це сьогодні заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Усіх людей, яких евакуйовуватимуть, попередньо обстежать лікарі Китаю та України. У літак пустять лише тих, хто не матиме симптомів хвороби. Екіпаж та команда матимуть засоби захисту. Алгоритм повернення в Україну евакуйованих людей, а також подальших дій уже відпрацьований, запевняють у МОЗ. Людей евакуюють у одне місце та ізолюють, згідно з офіційними даними ймовірних місць обсервації у переліку кілька їх оцінювали за такими критеріями: епідемічна безпека людей і тих, яких привезуть, і тих, які живуть поблизу місця обсервації, їх комфорт а також безпека. Де саме ізолюють евакуйованих людей, а також членів команди та екіпажу визначать безпосередньо перед подією у оперативному режимі, зазначають у МОЗ. Чи це будуть медобори у Миколинцях, Наразі невідомо. У міністерстві людей закликають не панікувати та прийняти у своїх населених пунктах евакуйованих людей, адже вони зараз як ніколи потребують відчуття безпеки у своїй рідній країні.